Друзі, всім привіт! Сьогодні буде у нас огляд от такого автомобіля. Начебто нічого страшного. Машина 17-го року, виглядає досить достойно. Я, чесно кажучи, подумав, що він взагалі свіженький-свіженький. Але це для багатьох автомобілів абсолютно нормальна історія, тому що вишенка цього автомобіля то, що у нього пробіг в 370 тисяч кілометрів. І як почуває цей автомобіль за столь невеликий вік, з пробігом 370 тисяч, пан Сергій сьогодні нам і розповість. Став власником нещодавно даного автомобіля Volvo V90 2017 року на двигуні D4 і зараз на даний момент пробіг 370 тисяч кілометрів. Не я намотав цей пробіг, я був готовий придбати авто на цьому пробігу. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі купили, як ви прийшли до того, що от ця модель вам запала до душі? Я так розумію, що це у вас перша Volvo, до цього ж не було. Ні. Не перша. А, не перша? Ні. Яка до цього у вас була? Взагалі в нас в сім'ї три Volvo. Одне це XC90 2011 року на D5 двигуні. В мене особисто була Volvo V50 на 1.6 дизелі 16 клапани 2010 року. За свої кошти зараз розриває ринок насправді. До цього ще були інші авто, такі як Ford Focus, Hyundai Santa Fe другого покоління. Взагалі з Volvo V50 я не хотів злазити, але прийшов все-таки час і хотів щось змінити світ на краще. І прикинувся цей варіант, він був у Львівській області. Коли приїхали, ми розглядали декілька автомобілів, і останнє – це Volvo V90. Ми не очікували побачити гарну картинку, тому що 361 тисяча пробігу було на той момент. Хоча заявлено в оголошенні на авторі було набагато менше, на 30 тисяч кілометрів менше. Приїхали, оглянули візуально, подивилися двигун, все працює рівно, все добре. Здивувалися з салону на 370 тисяч пробігу. Можна скрутити на 100 і буде люди то повірять, але то жартує. Підняли на підйомник, я бачу ті проблеми, підтікання клапанної кришки, там по турбіні патрубку підтікання. І я розумів, з чим мені потрібно зіштовхнутися, тому я був готовий до цих проблем. А взагалі от перевіряли на предмет, знову ж таки, пробігу, чи дійсно цей 360 на той момент він був рідний? Бо я вам скажу, скільки буває випадків, що дійсно машини свіжі відносно, і пробіг в думках багатьох, він є космічним, але по факту, коли ми там перевіряємо комп'ютером, виявляється, що він ще більше, там, на 100, на 200 тисяч. От, чи була змога, скажімо так, саме цей автомобіль перевірити на пробіг? Наскільки мені відомо, ці автомобілі дуже важко скрутити пробіг, тому що купа блоків треба познімати і все перепрошити. Тому ці рідше зустрінеш, що вони будуть скручувати пробіг. І більш по зовнішньому вигляду, по зовнішнім факторам, пробіг реальний. Частково я перевірив через Car Vertical, тому більш все зрозуміло. До речі, про Car Vertical. Про всяк випадок нагадаю, що внизу є посилання, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод 1авто. Так от, що стосовно Car Vertical? Ну, по-перше, тут потребує увагу то, що цей автомобіль був або в ренталі, або в таксі, але нас більш цікавить пробіг. І ми зараз розуміємо, що пробіг на березень місяць 24-го року дійсно у неї був 329 931 кілометр. А що стосовно до рентала, ну окей, ми розуміємо, що або була машина в таксі, або була машина в прокаті. Так от, якщо машина була в прокаті, це одна історія. Якщо машина була в таксі, то це зовсім інша історія. І нагадаю, що всю цю історію ми з'ясували завдяки сервісу Car Vertical. Внизу під відео є посилання, натиснув на яке ви отримаєте 20% знижку, або ось вам промокод 1авто. До речі, тут є 97 фотографій цього автомобіля, що також підтверджують його історію. Ну, а ми дивимося далі. Ну, в будь-якому випадку Валентин зараз більш детально з'ясує дійсно, чи там такий її пробіг. У нас є саме дилерське обладнання Volvo, тому я думаю, що ми тут виявимо взагалі правду по цій автівці. Так, добрий день, починаємо огляд нашого автомобіля. Це у нас Volvo V90 з Європи. Пробіг у нас
300+. Що тут у нас є? По зазорам все добре. Невеличка вмятина видна ось раз. Машина в гарному стані, не затерта. Нічого такого немає. Молдинги всі на місці, зазори по низу на місці. Резина у нас зимня нова, диски гарний стан. Фари в зазорах тут все окей. Низ у нас трошечки попісочений. Машина по трасі їздила, на капоті трошечки пісок є. Світяться білі цяточки. Теж зазори на місці. В принципі, нічого поганого взагалі не бачу. Виглядає дуже гарно. Так, починаємо з даху, як завжди. 118, 110, 116. Славнік у нас на місці, все окей. Молдинг в гарному стані, не затертий, хімію не попалений. По даху, до речі, є у нас теж невеличкі сколи. По трасі машина їздила. У нас показує, що у нас автомобіль не цинкований. І у нас треба обов'язково ці сколи ізолювати, підфарбовувати, щоб не було у нас біди. Бо згодом прийдеться фарбувати частину криші. Я думаю, даху це буде. Треба буде фарбувати. Тут все добре, молдинги всі на місцях, стійка над дверима ціла. Заднє крило у нас ціле, машина трошки брудненька з дороги, тому тут трошечки показники у нас стрибають. Арка не притерта, в принципі показує все добре. Далі є невеличкі царапінки від гілочок, треба буде її полірувати, але це вже навесні рекомендується зробити. Резина у нас замінена, зимова стоїть ультра гріп 235, 55, R18, 18 рік, диски колісні не потерті, тут все добре. Далі тут скло нормально, молдинг у нас на місці, тут все добре. Дверка задня права, по ній все окей, молдинг цілий стоїть на місці, зазори ідеальні. Скло 17 рік Volvo, торчик двері цілий, карта дверей. Ну, в гарному стані. Арка в нас все нормально. Є невеличкий проєм, протертий у нас від часу. Вже протертий до металу. Ну, це треба буде, все вже ржавчина полізла. То треба буде підфарбувати і сюди рекомендую заклеїти плівочку. Це оцим ущільнювачем і піском протирає тут. Робить таку біду. Дверки задні не знімалися. Сидіння заводські, нічого з ними не робили, не фарбували, не перешивали. Немає заглушечки. Ось виламані вони, з цього боку виламані. Виламана, а тут взагалі кришечки нема. Тут все окей. Тут у нас теж все окей. Стеля у нас нормальна. Тут теж все нормально. Зауважень немає. Тунель не затертий, в гарному стані. Консоль центральна теж все добре. Тут теж все нормально. Так, ідемо далі. Як ставитися до стереотипу, що Volvo – це автомобіль для людей похилого віку? Ну, так собі я скажу. Зараз, наприклад, стільки багато автомобілів купляють молоді люди, і я не старий. І тому в мене Volvo V50 було, і просто перейшов на трошки інший автомобіль. Я можу сказати, що я розглядав купу різноманітних авто, і Mazda, BMW, Mercedes, купу, всі марки розглядав, і VAG-групу теж розглядав. Але все, знову ж таки, зійшлося до Volvo. Нічого мені так не комфортно, не відчуваю себе уютно всередині авто. Візуально мені авто подобається. Надійність – це реально про Volvo. 128, теж нормально. Вмятин ніяких немає, побитостей немає, молдинг на місці. Повторювач поворотника не побитий і не тріснутий, нічого. Камера теж все окей по ній. Тут теж все добре, без зауважень. Ручка на місці. Шпон не подертий, взагалі стан нової машини. Не бачу, щоб тут крутилось щось. Все ціленьке, все як треба. Тут все ок. Тут плівкою заклеєно на споріг. Не знаю, що під низом, зверху тут нормально, все під захистом, все окей. Далі стійка ціла, тут у нас все ціле, тут все на місці, тут навіть ще плівочка заклеєна заводська. Далі само сидіння, класний стан, тут взагалі ідеальний стан, тут ідеальний стан, тут у нас все окей, зауважень немає. Так, сидіння все добре, тут все добре, тут теж без зауважень. Торпеда у нас на місці, завод, консоль теж в гарному стані. Підлокітний в гарному стані. Добре, йдемо далі. Крило переднє праве. Тут все добре. Підкрилок на місці. Ричак ще оригінальний, рідний.
зверху. Далі, вмяти немає, поза зору тут зауважень в мене теж немає ніяких. Фара на місці, поза зором стоїть. Фара у нас заклеєна плівкою. Є у нас трошечки січка, невеличка посіченість від траси, але прям не критична. Фари, о, по фарам прям видно, що тут пробіг. По бамперу, це рідний бампер ще. Я так розумію, він не фарбований, скоріш за все. Ні, фарбований бампер, так, фарбований вже був він. Фара сама ціла. Хоча ось такий скольчик дуже великий є, і там тріщинка є, але фара сама суха, не потіє, нічого. В зазорах все окей. По низу у нас без питань. Пробіг видає в нас ось ця накладка. Вона матова повністю вже. Туманка теж матове скло вже висічене. Додаткові запитання маю від себе. Як взагалі їздить на цьому автомобілі? Особисто мені дуже комфортно. Я дуже переймався з приводу того, що це великий автомобіль, довгий автомобіль. І пересівши з V50 більш маленької машинки на довгу базу, я думав, що мені буде некомфортно. Насправді дуже комфортно. Автомобіль має чудову керованість, входити в повороти дуже легко. Паркуватися насправді дуже легко, тому що є асистенти, є камера 360. І за рахунок цього можна будь-де проїхати і припаркуватися. Звичайно, не станеш як смартик, але звичайно парковочне місце, особливо ввечері, коли приїжджаєш додому на жилий комплекс, там завжди дуже важко проїхати, і це допомагає. І економне, все ж таки це економне. Навіть на те, що він має 2400 ваги, воно зараз у мене в місті показує 7,6 розход середній по місту. Я в основному їжджу на короткі дистанції, це робота, дом, робота. І інколи приїжджаю там, наприклад, до батьків, по трасі проїжджаю чуть-чуть більше кілометрів, щоб все ж таки, як то кажуть, сажу прогнати. А так в основному я їм в місті керую. Капот у нас 154-160. Далі, є сколи на капоті, їх не так вже й багато, але вони є. 245-222, ні, фарбований, я думаю, фарбований прям дуже багато. Мятин по капоту взагалі ніяких немає, зазорчики, що справа, що зліва, всі стоять на місцях. Фара теж заклеєна, тут теж все добре, посічена, теж є скольчики, тут теж все посічено, камера теж посічена, але все посічено в однаковій такій ступінь посіченості, і в принципі тут якихось ремонтів я не бачу. Фара з цього боку аналогічна, правій теж посічена. З цього боку аналогічна ситуація по хромовому молдингу, він висічений повністю. Крило ліве 108, далі тут у нас все добре, тут все добре. Далі по крилу зауважень великих прям немає, зазор на місці, тут теж все окей, є невеличка вмятинка, ось тут блікує вона, але сюди лізти я не бачу сенсу. Стійка у нас 126, тут все окей, 136, 129, да, тут все добре, якихось зауважень в мене немає. Далі терець, дверки водія не побитий. Один скольчик є, і все, і той незначний. Тут без зауважень. Тут у нас все добре, без нюансів. Нічого не ржаве, не побите. Кнопочки теж не витерті, не подерті. Тут все добре. Тут нічого не крутилось, не знімалось. По сидінню у нас є витерта стрічка ось раз. Але шкіра сама ціла, не фарбована, нічого, м'ягенька, без зауважень взагалі. Трошечки складочки є, і все. Тут все добре. Сидіння класний, складочка, без тріщин, без нічого. Тут теж все окей, все добре. Ну, пасок безпеки підтертий, да, він трошки розпушений на ось з краю тут. Але, ну, гарний стан. Які ще враження? Можливо, ще щось хочете додати? Взагалі, хочу додати з приводу сидінь. Це реально ось тут, ергономічне сидіння з підтримкою під коліна. Це для мене реально не вистачало. Тут є, і це дивовижно, скільки можеш їхати по трасі, по місту, тобі буде ідеально комфортно. Да, можливо, для тих, хто їздить на кросоверах, може бути трошки незвично, тому що ти сюди плюхаєшся, прям падаєш як в комфортний диван. Для мене особисто це дуже комфортно. Для тих, хто їздить на XC90 на м'яких сидіннях, це різні ідеології. Тобто на XC90 сів як на табуретку і поїхав як на вантажівці, хоча і комфортно, але комфортно. І класно. Да. А тут взагалі сів і все. І тільки не вистачає маски для цього. Ну, коли скоро вже буде адаптований круїз-контроль, хоча я в цю історію не вірю, мається на увазі історія автопілота. Поки що він ще дуже сирий, точно так же, як штучний інтелект, але все одно, навіть в порівнянні за декілька років останнього,
те, що ми спостерігаємо в 21-му сторіччі. Там вже величезний прорив. І я точно впевнений, що я в своєму житті це ще застану, коли можна буде сісти за автомобіль і десь поспати на задньому сидінні, тому що це вже історія готова. Пропустіть машину. Далі тут дивимося 152, 152. Подряпин майже немає. Молдінг на місці, не деградований, хоча починає ось тут зверху починає підніматися хром. І ось, ага, ось є царапина невеличка, підкапати треба, бо її поверху тут добре. Тут у нас 17-те, тут все добре. В арці задній тут все ок. Ось у нас іде по всій довжині. І тут теж протерло, прям ржавчина є, треба заклеїти, ну такою ж плівкою, підфарбувати і плівкою заклеїти. Все, так в іншому, в принципі, зауважень тут немає ніяких. Далі, сидіння заднє в ідеальному стані тут, взагалі ніяких нюансів я не бачу. По стелі все нормально, без зауважень, тут у нас все працює, карта дверей, все чітко, ну як нова. Далі йдемо на арку задню. Задня арка 125. Задній фонар у нас поза зору стоїть на місці. Ага, це поліровочна паста. Так, фонар цілий, не тече, бампер, фонар. В зазорах стоять гарно. Кришка багажника, спойлер у нас на місці стоїть. Фонар цілий, не потіє нічого. Зазор у нас, ну, рівний. Тут все окей, без зауважень. Далі, з цього боку фонар цілий, теж без зауважень. Не потіє, не тече. Зазор рівненький. Внутрішній фонар теж цілий, окей. Далі, тут у нас все нормально, нормально. Центральний молдінг деформований, десь парканулись, його підм'яли. І ось є сам царапіна невеличка. Ну, це тріщина в фарбі, це коли прижались, тут трісла фарба. Задня кришка багажника у нас ціла. Тут у нас теж все нормально, все нормально. Далі, кришка багажника. Мотори відпрацьовують добре. Задня панель. Є сліди експлуатації. Потертості, подертості. Далі, тут у нас все окей, окей. Нічого не знімалось. Проєми заводські без зауважень. Погрузочна полочка ціла, не зам'ята, але така трошечки заюзана, затерта. Так, акумулятор у нас Volvo стоїть. Ну і тут, в принципі, все на місці. Так, і у нас масло є, на всяк випадок, 0W20, ніби, ну, це перепровіримо. Все, що цікавить наших людей, це питання, напевне, про гроші. Розкажіть, будь ласка, в яку суму вона вам стала? Можливо, якісь вкладення у вас були після покупки одразу, які ви здійснили? І, можливо, є зараз, от з того, що ви там побачили, що потребує там в майбутньому заміни, ремонту і так далі? Я можу сказати, що придбав я її, можна сказати, понизу ринку. На той момент, коли я її оглядав, це був низ ринку. І я бачив її проблеми, я знав, що мені потрібно в першу чергу зробити і вкласти які кошти. Тому я був готовий до заміни клапанної кришки, прокладки клапанної кришки, заміни патрубка на зброс мастила в турбінах, частково заміну мастила я зробив і відповідно ТО заміною мастила, фільтрів і так далі. Наприклад, якщо ГРМ брати, то там до мене власник зробив перед тим, як продати автомобіль. Тому так. Ціну все-таки не хочете казати? Ні. Так, відкрили капот, значить по капоту зсередини тут я не бачу, щоб тут щось знімалось. Все завод, ну тут теж прям все завод. Вважаємо, що тут заводська покраска. Пластики у нас всі на місці, охолоджуюча рідина. Зараз спробуємо глянути, обережно відкрутимо її. Тут теж ніяких плівок масляних немає і рівень наче є, майже максимум. Так, далі дивимося. Стакан у нас цілий, кльопка заводська, амортизатори, я так бачу, навіть не крутилися, здається мені. Да, тут добре, пластик у нас на місці немає, тільки ось кліпси, треба буде її. Фари не знімалися, тут все окей, тут все добре, тут я не бачу ніяких нюансів. Лонжерон цілий, все нормально, да, видно, що подушка знімалася для заміни ременя, це видно явно. Трубки всі цілі, не пошкоджені. Далі, з цього боку у нас теж все добре, все добре. Тут все окей. Стакан, пластики всі на місці. Нічого тут наче не зрозуміло. А ні, знімався, ось видно. Ковирявся трошечки, тут було. Щось регулювали його. Ну, але по якості фарбування, блін, я не бачу слідів те, що тут було ремонтне фарбування. Крило стоїть на місці. Так, а ну зараз ми
мабуть, знімемо цю накладку. Дивимося, під капотом зняли накладку, значить, що тут ми бачимо? Тут все сухенько, потьоків взагалі ніяких немає. Пуск у нас теж нормально, але тут мінялася клапанна кришка, видно, вон тут замінювалася вона. Так, коробка у нас, в принципі, суха, не видно, що вона розбиралась, герметик заводський на стикі коробки. Видніються якісь там запотівання знизу, це, можливо, з-під вакуумного насосу ось тут. Є невеличке на запотівання, все інше в нас наче на місцях. Так, ну тут все перебрано, тут все чистенько, все як треба. І турбіна в нас, це знизу будемо дивитися, ну, наче зверху теж я нічого не бачу. А можете запустити її, да? Послухаємо. Класно завівся. Звуків ніяких серйозних немає. Тут теж нічого не чуть, ніяких звуків з цього боку. Теж у нас ніяких звуків сторонніх не відчувають. Дуже багато людей все-таки не розуміють користі дизелю в цілому. От, то який ваш тип експлуатації? Чому саме обрали цей мотор 2.4? Взагалі, це мотор двохлітровий D4 з двома турбінами. Він вважається досить надійним. Я вперше скажу, чому дизель, тому що він більш економний для мене. До цього 1.6 дизель у мене був, відповідно, там ще економніше. То... Можна було на одному баку палива проїхати, там, якщо по місту, 800 км. Тут на даний момент можна приблизно 700 км проїхати на одному баку. Ще запитання. Зараз жовтень місяць, коли почались перепади, вона запускається так само чи погіршення є? Спокійно. Спокійно. Да. І за рахунок того, що є ще передпусковий підігрівач, це прям дуже круто допомагає. І завдяки тому, що в мене є додаток OnCall під'єднаний, тому я з додатку можу вімкнути обігрівач, я можу запустити двигун, і це дуже допомагає. Тобто проблем з запуском, слава Богу, немає. Так, в салоні. Значить, сіли в салон, вібрацій ніяких не відчувається, люфтів теж ніяких на кермі немає. Далі кермо в нас не витерте, не затерте. Тут все добре. Помилок у нас немає, тільки попередження є. Відкритий капот, дверки. Тут у нас все добре. Скло зсередини у нас теж без нюансів, сколів я не бачу ніяких. Тріщин немає. Екран у нас світиться все добре по ньому. Все відпрацьовує, тут нічого не затерто. Притертий важіль перемикання передач, ти і все. Так, подушка в нас не затерта, стоїть у нас вона по зазорах, теж без якихось нюансів. Все, читаємо електроніку. Також цікавить стосовно салону. Чи перешивався він, чи він оригінальний, в якому він стані, бо з того, що ми спілкувалися до того, як почали знімати, що дійсно ви були вражені тим станом, в якому цей автомобіль зберігся на такому дійсно чималому пробіті. Чи щось робили, я сказати не можу. Ну, не видно слідів, отак візуальних, якщо не придивлюватися в якісь конкретні деталі, не видно, щоб щось зробили з салоном. Мені здається, що він... На пробіг свій виглядає прям дуже класно. Я теж нічого не робив, хіба тільки я можу сказати, що мені не сподобалося, що трошки в деяких місцях ручка КПП, вона трошки була підзатерта. Я просто зачистив і для себе прикрапав фарбою, для того, щоб естетичний вигляд мало. І все. Закінчили діагностику автомобіля, значить, по автомобілю. Єдине є зауваження, це треба почистити впуск. Є питання, були старі питання тут були по електрообладнанню незначні, але власник каже, що все вже усунув, тому тут є помилки, які вже не актуальні. По топливній взагалі зауважень немає, всажовий працює нормально, регенерація відбувається, пробіг підтверджений, 371 тисяча. Тобто автомобіль абсолютно адекватний, абсолютно... Класний стан. Я би 1200 скрутив би сміливо на ньому. І в Луцьк на ринок. Так, підняли машину вверх. Значить, тут що у нас по кузову зауважень взагалі поки що немає. Все ціленьке, все на місці. Глушник задній теж цілий, не пробитий, не прим'ятий. Volvo
оригінал. Підвіска ціла, панель задня, тут все окей. Ніша запасного колеса теж тут, в принципі, нормально. Паркопчик є цього боку, теж все на місцях. Ржавчини немає, лонжерончики цілі. Далі моноресора в нас ціла. Амортизатор сухий, не потіє. З цього боку теж цілий, не потіє, не тече. Ричаги не погнуті. Захисні пластики всі на місцях, тут все добре. Бак у нас тут теж все нормально. Захист у нас весь цілий, ну весь присутній. Зараз цілісність подивимося. Тунель нормально на місці стоїть. Поріг. Поріг цілий, піддомкратник стоїть. Не побите, на цьому машина не стояла на стапелі. І тут у нас теж все ціле. Так, гофра ціленька. Без зауважень. Так, є питання. Ага. Це полуось, так? Угу. Ага. Це туди прямо. Ага, я поняв. Так, так. Сальник тече, коробка не розбиралась. Слідів того, що воно тут знімалось, розбиралось. Та ні, якось її тут. Якось як помити. Шоркали, так, мили, замивали чогось. Ну, але не зрозуміло, чи знімалось. Тут ще познімали, бо заміняли, а? На автоматі. Ну, а що перебирали її? Ну, може, мили, може, чого. Може. Тут смазку трошки вибрасує з пильника, не знаю, либо. Ага. Так, ось тут у нас, нормально. Бідон не знімався, так? Да? Чи не зрозуміло? Ні, вроді, не знімався. Та вроді все нормально. Все сухо, все сухо. А що тут у нас спереді? Сальник теж сухий, да, передній, ага? Да, тут порядочок. Угу. Тут знімався рычаг, амортизатор, турбіни. Все вроді як сухенько. Тут все сухо, тут добре. Якесь старе запотівання то є, але воно не критичне і не тече, і не блищить, тобто старе це точно. Угу. Там трошки не запотівання є. Там мінялась кришка є клапана. А, мінялась, так? Да? Клапана, кришка, прокладка, то все. І цей злив з цього, з турбіни мінявся. Ну, бачиш, от це от, ну, я прям фонарем довожу, от ця чорна штучка. Ну, вона якби по задній стінці, по башці трошки є. А, я понял, так. Да. Ну, може, просто не замили. Ну, так, да, там казали, що доступ до башки. Так, так, там, щоб вимити, треба турбіну знімати. Я якраз на днях її і знімав, це капець. Сажовий. На місці все нормально. Ну, так все окей. А що під цим? А що, скажіть, тут розбирали недавно? Щось міняли, так? Да? Долізти до турбіни треба було, щоб поміняти патрубок, треба було знімати. І знімати. Так, бо доступу там... Трошечки дивіться. Ну, смотри, я знімав ці турбіни, я знімав подрамника. Щоб зняти подрамник, вони... От пробитий цей пильник. Ну, на... да, трошки. Ось трошечки на цьому, на тяги. Не натяги на конечники, да? Да, пильник. Ну, він, в принципі, можна туди забити. Тут ціле в одному місці. Ага. Хоча вони відносно нові. Це, я думаю, може щось стучало, я не знаю, чого це так воно. Ну, він порваний чи він... Ну, так, як пробитий. Як буде, знаєте, чимось тюкнули, може, чимось, коли знімали, зачепили, може, якось так ось. Треба боку... наблюдати на те діло. Так, да, спостерігати за ним, так. Да. А з цього боку, ось, тут міняний. Ось цей міняний, а там оригінальний ще рідний. Цей міняний вже. Хоча попередній власник казав, що рульові накінечники, вони замінені обидва. Можливо, він міняв на оригінал? Ну, це ось, я не бачу, що це оригінал. Ось цей. Цей оригінал, ось написано Volvo на ньому. Бо він казав, тут, що замінював два. А тут взагалі немає. Я думаю, ну, може, як запчастина війде, не знаю, не знаю. Не можу сказати, але ну, люфтів немає, слава Богу. Він віддав два в оригінальний в хорошому стані. Угу. Бо вони навіть відрізняються так ось по цьому. Оці ось нижня тарілка, бачите, ага, тут. Да, взагалі. Тільки що цей сальник і все. Або сальник, або може це зверху натекло, воно витікає, можливо, там. А сильно тікла ця клапанна кришка, ні? Ну, в мене були потеки. Діло прям в тому, потеки. Так, да, смотри, масло, смотри, як будто, да? Як мотор. Да. Мотор чорний, да. Так. Я ж не, як з карабаса воно було б цвітне, ну, красне там, да, наверное. Да, жовте, красне, зелене. Воно в мене було ось тут, десь ось тут, в цій частині було такі крапельки, були тут, було, ну, теж, да, крапельками. Да, прям, ну, такі крапельками. Да.
Ну, я думаю, скоріш за все, це треба, ну, все, зверху там остатки сливаються, там ж не вимиєш там же ж як. Да, да, да. Та туди взагалі тяжело добратися без зняття подрани. Угу. Ну, да, вот это, я думаю, это, ну, короче, даже и по факту пока только наблюдать за этим, за всем и все. А так, да, классный, хорошая машинка. Снимаем, еще ставим защиту. Да, ставим. Закінчили огляд машини, значить, по машині зауважень, в принципі, майже ніяких немає. Дуже гарний стан, як для мене, чесно кажучи, я трошечки був здивований. Стан машини і пробіг взагалі не корелюється одне з одним. Ну, це рідкість. Стан технічний по машині теж рідкісний. Ну, взагалі, нічого не тече, не потіє. Були якісь незначні там підпотівання, які старі, вже, але вони вже усунені. Тобто, ну, машина сів і поїхав. Ну, такий автомобіль, ну, можна рекомендувати сміливо, тому хто наступний буде власник цієї машини, це дуже пощастить йому, скажімо так. Тому... Яка гарна і чиста українська мова у вас, Валентин? Так, я тренувався. Супер. Отже, дійсно, Сергій, ми дуже вам вдячні за те, що ви сьогодні до нас завітали, за те, що нам показали цей скарб. І показали людям, які дуже часто бояться пробігів на автомобілях в цілому, що 200 тисяч – все, від машини там уже не факт, що щось залишилось. Коли тут 400, і дійсно Валентин, який є максимально прискіпливим експертом в нашій компанії, каже, що ця машина, яку можна спокійно брати і купувати, ну, це дійсно дуже круто. Тому дякую вам. І вам дякую за приділену увагу. Звертайтесь, дякую. Будемо раді вам в майбутньому підібрати щось... Напевно, свіжіше, краще, з меншим пробігом, може, нарешті. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео дійсно було для вас корисне. Дізнатися більше про автомобілі з таким чималим пробігом, дізнатися, які можуть бути вкладені на таких пробігах, і що дійсно машини з таким величезним пробігом можна абсолютно спокійно купувати. Звісно, що після дуже ретельної перевірки. Тому ще раз хочу наголосити, що цифри пробігу автомобіля, вони не так і важливі, як загальний стан, як те, як за автомобілем доглядали, скільки у нього було власників, що це було за власники, і взагалі дуже важливо розуміти повністю всю історію автомобіля і, власне, перевірити взагалі, бути впевненим в тому, з чим ви зв'язуєтеся і чи дійсно воно того варте. В даному випадку, навіть з таким пробігом, абсолютно точно можна цей автомобіль радити розглянути до покупки. Всім пока-пока!